Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки роботи міської ради Дніпра у 2021 році. У нас в гостях секретар міськради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради. Освіта, університет митної справи та фінансів, за фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. Обирався депутатом міськради Дніпра у 2015 та 2020 роках. Секретар міської ради 7-го та 8-го скликань. Хобі – книги, велоспорт. Олександр Олександрович, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, сьогодні відбулося останнє засідання міської ради Дніпра. Цього скликання, в останнє зібрались депутати у 2021 році. Традиційно першим блоком, за який голосували, це були фінансово-бюджетні питання. І от на підході до преси, під час спілкування з пресою, ви відзначили, що всі питання стосовно цього закриті. Тобто всі фінансово-бюджетні питання, про що саме йде? Доброго дня. В дійсності фінансово-бюджетний блок, він розділявся на кілька етапів. Перший етап у нас був минулої сесії, коли ми затверджували бюджет наступного року. На цьому сесійному засіданні ми розглядали бюджет поточного року. Що виконано, що не виконано, те, що виконано, ну, відповідно, воно фінансується, те, що не виконано. Відповідно, ці кошти залишаються в міському бюджеті, вони можуть переноситись з, ну, умовно, з рядка на рядок, або передаватись в статутні фонди, або ще щось. Вони нікуди не діваються, звичайно, ці невитрачені кошти, ну, але зрозуміло, що якась певна програма, яка там не зроблена чи не закінчена, вона не може фінансуватися. Ну, от ви сказали, до речі, не зроблена якась програма чи не закінчена. Це, я так розумію, залежить більше не від бажання того чи іншого чиновника. Все-таки бюджетні кошти – це ціла така бюрократична процедура. Тобто не йдеться про те, що дали кошти і витрачає їх там згідно з програмою, чи як тобі заманеться. Це все-таки, можливо, проблеми з казначейством, чи як там? Ні, в дійсності будь-яка бюджетна гривня, вона витрачає за чітко встановленою процедурою. Зазвичай це тендерні процедури. В тендерних процедурах може приймати там велика кількість учасників і будуть потім там оскаржувати, там між собою сваритися. Може не приймати участь жоден учасник. Ну, тобто, наприклад, там задумали щось зробити. Виставили на тендер, ніхто не прийшов. Ще раз виставили на тендер, ще раз ніхто не прийшов. Нікому не цікаво там працювати там в цьому напрямку. А буває навпаки, там виставили, там прийшло там 50 учасників, потім подали якісь там скарги, кожен там вважає, що він мав перемогти, а не всі інші, а не ті, хто дали найменшу там ціну, там і так далі, і так далі. Тобто це нормальна абсолютно процедура. Або хтось виграв конкурс, і в нього не вистачило ні сил, ні можливості зробити якісь роботи, відповідно, акти по виконанню робіт не підписані, відповідно, роботи не виконані. Ну і новий тендер, напевно, да? Ну, ви ж розумієте, хто в себе хоч раз в квартирі робив ремонт, розуміє, що як тяжко знайти людину там з прямими руками, яка зможе там щось нормально зробити. В міській владі це все можна помножити на тисячу, тому що потрібно знайти не одну людину, там тисячі, десятки тисяч, і щоб вони там нормально працювали, і щоб їх контролювали, і не було якихось дефектів, і відповідна комісія виїжджає, перевіряє ці роботи. І, звичайно, всі, хто там виграв тендери, вони не всі можуть нормально зробити ці роботи або взагалі приступити до їх виконання. Тобто, звичайно, є якийсь відсоток невиконання тих завдань, тих програм, які нам планувалися. Так, Олександр Олександрович, інше питання, що піднімалося під час сесії, це зміни до положення про громадську
радою при міській раді Дніпра. Ну, от ми знаємо, що останні пару років це такий досить впливовий орган, в тому числі пов'язаний, мабуть, це і з тим, що очолює Геннадій Корбан громраду. От ті зміни, які сьогодні затвердили депутати, про що там йдеться, які це пункти? Зазвичай це технічні зміни і більш чітко розписана процедура формування самої громадської ради, тому що попередня процедура, ну, вже її там зробили, побачили якісь певні недоліки, і відповідно зараз відповідно профільний департамент місцевого самоврядування, він надав певний перелік правок, ну і відповідно сьогодні вони були підтримані депутатським корпусом. От взагалі, якщо більш загально говорити, чи ефективно співпрацює громадська рада безпосередньо з виконавчими органами міської ради Дніпра, з департаментами, з управліннями? От як це відбувається на практиці? Яка роль громадської ради? Ну, мені здається, дуже ефективно співпрацює. Тобто роль громадської ради важко переоцінити. Ну, потрібно зрозуміти, що в громадську раду входять там величезна кількість громадських організацій, які там дають там свої власні побажання, своє власне бачення того, як має розвиватися місто. Кожен з членів громадської ради має там право голосу, має можливість впливати на діяльність громадської ради, а громадська рада безпосередньо дуже тісно і за тим положенням, яке прописали депутати, за своїми повноваженнями, дуже тісно може співпрацювати з органами нашими виконавчими. Відповідно, вони пишуть запити, вони пишуть звернення, і на ці запити-звернення, ну, досить чітко всі реагують. Тому, ну, це дуже хороший інститут в моделі місцевого самоврядування. Тому що ми напряму спілкуємося з громадськістю, напряму там розуміємо, яка є думка, і ми маємо зворотній зв'язок. Тобто, якщо щось там робиться, ну, наприклад, там один з членів громадської ради постійно займається питаннями людей з інвалідністю. І от там, що б не робилося, там приїжджають члени громадської ради, дивляться, чи забезпечені всі стандарти, що потрібні для людей з інвалідністю, ну, наприклад. Ну, як приклад, Ольга Волкова, яка там постійно їздить, пише пости, перевіряє, дає свої пропозиції. І знову ж таки, в громадській раді є досить багато людей, які кожен за своїм напрямком роботи працюють. Декілька членів громадської ради є членами виконавчого комітету. Ну, тобто, міської ради. Так, міської ради, так. І вони присутні на засіданнях, вони голосують за рішення, і вони можуть повністю бачити, що відбувається. Ну, тобто це, скажімо так, дуже серйозний вплив з боку громадської ради на роботу виконавчих органів міської ради. Так, ну, здається, це плюс-мінус 40 чоловік до неї входить, до громадської ради. Плюс-мінус, так, близько 40. Так, Олександре Олександровичу, щоб підсумувати цей блок стосовно тієї сесії, яка відбулася сьогодні. Загалом, хоча й голосували традиційно поблочно, тобто пройшла сесія за 18 хвилин, якщо не помиляюсь, але тим не менше було декілька сотень питань, близько 400, мабуть, питань, особливо такий у нас завжди широкий п'ятий блок. Окрім того, про що ми говорили, окрім бюджетних питань, окрім змін до положення в громадську раду, які ще питання розглядалися, які важливі рішення були прийняті? Ну, зазвичай розглядається питання комунальної власності, це передача з балансу на баланс, це закріплення там у праві господарського відання певних об'єктів, це мала приватизація. Тобто ті об'єкти, які є у міста і вони неефективно використовуються, вони передаються там на продаж чи в оренду для того, щоб малий середній бізнес міг ефективно експлуатувати ці об'єкти, ремонтувати їх. Ну і відповідно там створюються певні робочі місця в цих приміщеннях. Ці приміщення можуть бути викуплені на аукціоні, знову ж таки, використовуватись там для розміщення кафе, перукарень, офісів, ну, чого завгодно, що потрібно для бізнесу. Поки ці приміщення в міста, вони, ну, фактично не обслуговуються нормально, не ремонтуються нормально, тому що місто там не може зрозуміти, що з ними зробити. А плюс ми ж намагаємось оптимізувати
те майно, яке є в міської ради, і відмовитись від всіх непрофільних активів. Фактично, міська рада – це орган, який регулює там нормативну діяльність міста. А навіщо йому там десятки, сотні тисяч приміщень? Та? Тобто в нас кожної сесії там виноситься там 10-15 приміщень, можна собі зрозуміти приблизно скільки їх є. Ну, звичайно, це фактично, я так розумію, відголосок Радянського Союзу, коли не було приватної власності, фактично, да, і треба її якось з цим якось працювати, бо є інший бік цієї медалі. Наприклад, всі вважають, що зараз житло є державним, і можна в держави там чи в місто отримати якесь житло. Навпаки, все житло стало приватним. А місту лишились певні місця загального користування, місту залишились якісь нежитлові приміщення, і з ними треба дати раду. Угу. Так, Олександр Олександрович, тоді давайте перейдемо до більш таких загальних питань, які стосуються всього року 2021. Фактично, це перший рік, коли працює новообрана міськрада. Так би мовити, на повну силу відбулись місцеві вибори у нас наприкінці осені 2020 року. От якщо підбивати підсумки діяльності міської ради, от як працюють депутатські комісії? Чи є порозуміння в самому депутатському корпусі? Як пройшов цей рік? Як для міської ради? Ну, насправді, початок, як завжди, при формуванні чогось нового, він був, ну, напевно, не таким динамічним, як це зазвичай було. Але, я так розумію, до кінця року вже всі приблизно зрозуміли, хто що робить. Депутатський корпус був оновлений, ну, приблизно там наполовину, напевно. І це досить добре, оскільки навіть в Штатах є така практика, коли там в один рік обирається половина складу міської ради, правда, в них міська рада 5 чоловік. Тобто 3 обирається там сьогодні, через 2 роки ще 2 обирається. І в них постійно є така змінність і наслідуваність, тому що ті, хто обрані, вони приходять і вже там люди працюють, тобто робота не переривається. В нашому випадку повністю там змінюється склад. Але зрозуміло, що було обрано багато депутатів, що були в попередньому скликанні. І на початку року були певні труднощі, звичайно, і в комунікації, і в розумінні, хто, як, де, за які питання має відповідати. А це як? Тобто люди, ну, більш докладно, це люди сперечались, хто в якій комісії? Так, хто в якій комісії, які комісія має повноваження, чи вони повинні там контролювати якісь питання виконавчих органів, чи не повинні. Ну, такі, до речі, питання є і до сьогодні, там наприклад, члени комісії вважають, що вони мають контролювати там виконавчий орган. Виконавчий орган каже, що от відповідно до закону не мають там прав. От, ну, відповідно, там є якийсь компроміс, та, при якому ми даємо можливість там депутатському корпусу, вони як обранці від територіальної громади, вони мають право все ж таки розуміти, що відбувається. І, знову ж таки, їх прийняття рішень на засіданнях міської ради, воно, знову ж таки, дуже сильно залежить від того, наскільки вони повно розуміють ситуацію. Тому що нас бували на деяких напрямках ситуації, коли виконавчий орган, він собі працює, він собі розуміє приблизно, що він робить, депутат взагалі не розуміє, чим займається виконавчий орган, який там, за який він як депутат відповідає, чи в якій комісії він знаходиться. От. Звичайно, ми намагаємось дійти до стану, коли виконавчий орган буде чітко пояснювати, що вони роблять. Депутати при цьому будуть розуміти, за що вони голосують і чому вони так мають голосувати. І в будь-якому разі, от за підсумками і за результатами колишніх там 5 років в колишньому скликанні, ми бачимо, що все рівно рівень депутатів, він все рівно дуже сильно виходить, підвищується і виходить на рівень того виконавчого органу, з яким вони працюють. І депутат починає, ну, розуміти ті питання виконавчого органу. Ну, наприклад, депутат з комісії по комунальній власності починає добре розбиратися в термінах малої приватизації, в розумінні малої приватизації, в завданнях, в процедурах і так далі. Депутат земельної комісії вже знає земельний кодекс краще, ніж там деякі юристи з департаменту. Ну і так далі, і так далі. Це абсолютно нормальна ситуація, тому що у депутата є така контрольна функція, у виконавчого органу є виконавча функція, тобто вони
мають робити те, що передбачено чітко законом. Олександр Олександрович, от ви є секретарем міськради, ще по-іншому вашу посаду можна назвати таким головним депутатом нашого міста. От ваша оцінка просто цікава стосовно саме комісії. Чи є російською мовою передовики производства, чи є ті, хто по суті задніх? От наскільки ефективно взагалі станом на сьогодні працюють комісії? Мені здається, комісії всі, от немає якихось там сильних виключень чи винятків. А комісії всі працюють абсолютно в нормальному режимі. Тобто завдання комісії – це попередній розгляд рішень і в тому числі попередній розгляд профільних рішень по напрямку діяльності комісії. Тобто перше завдання комісії – це оцінити профільні рішення, тому що ну, важко дуже розібратися, там, наприклад, медикам, які знаходяться в комісії з питань охорони здоров'я, наприклад, якихось складних комунальних чи земельних питань. Так? Але як земельна комісія, яка добре розбирається в земельних питаннях і дуже погано розуміє, що там роблять медики. Тому висновок профільної комісії є орієнтиром для всіх інших комісій. Але в будь-якому разі в кожне рішення має пройти всі комісії, і воно проходить всі комісії, і коли депутат працює з цим рішенням, він там його дивиться, читає, запитує, чому тут так, навіщо це робиться. І ми розуміємо, що в сесійній залі, коли ми приходимо і проводимо за 18 хвилин засідання, це тому, що той весь масив рішень, ви кажете, їх 400, насправді їх там в порядку денному близько 400, але земельні питання, вони деколи складаються там з 5, з 10, там, з 15 рішень. Тобто, за моїми підрахунками, у нас кожну сесію там, не менше 1000 рішень, якщо ми так дивимось по кількості тих об'єктів, які описані в рішенні. І, відповідно, кожен депутат ознайомлюється з тим рішенням, він або одразу погоджується, або є якісь правки. Це абсолютно нормальна ситуація. І саме цей місяць між сесіями ми дуже напружено працюємо. Ну, я можу сказати, там, на моєму рівні приблизно 5% рішень, вони або змінюються, або ми там, ну, починаємо казати, що це, напевно, не потрібно робити, або потрібно робити в інший спосіб. Ну, тобто не всі ж там одразу можуть приймати якісь там суперефективні управлінські рішення. Тобто хтось там щось почув, хтось почав якесь рішення готувати, воно там не дійшло, наприклад, до мене, я сказав, що так ми не робимо і все. Тому деколи виникають питання, от у вас опубліковане якесь рішення, воно таке погане. Ну, те, що воно опубліковане, це не означає, що воно може бути завізовано. Кожен депутат, неважливо, опозиційний, промерський, взагалі там нейтральний, може опублікувати будь-яке рішення, яке йому подобається. От, і там може бути написано, наприклад, напасти на найближчу планету, там на Марс чи на Венеру. Але для журналістів це дуже добре, коли таке публікують. Для журналістів це дуже весело, все інше. А для нас починають там задавати питання. Там, наприклад, мені телефонують, кажуть, от у вас таке от там якесь рішення опубліковане. Я кажу, ну добре, опубліковане. Ну, в нас там в день публікується там сотня там рішень. Ти ж не можеш відслідкувати все, що є. Але на етапі візування, звичайно, вони проходять дуже величезний фільтр. Фільтр депутатів, фільтр депутатських комісій, фільтр виконавчих органів, оскільки заступники міського голови по напрямку візують, юристи візують, коректори візують. І деколи там щось таке страшне-страшне, там вже на сесію виходить абсолютно нормально, там жодних питань нема. І, звичайно, є такий інститут, як Погоджувальна рада. І на Погоджувальній раді так само вирішується досить багато актуальних питань. І деколи ми там буває таке, що там доходимо до того, що таке рішення взагалі не потрібно розглядати, чи його пізніше потрібно розглядати, чи його потрібно виправити і тільки тоді розглядати. От така ситуація. Олександр Саныч, не секрет, що є у міській раді і депутати, які відверто опозиційно налаштовані до міського голови, до вас, до умовної більшості. У місцевих радах немає більшості, але ми так, калька з парламенту, можна сказати. От чи можливий з ними якийсь компроміс? Я думаю, що це в першу чергу залежить від самого депутата. Тобто ми можемо працювати з будь-ким,
ми абсолютно нормально і конструктивно ставимось і просимо від всіх інших конструктивного ставлення. Я хочу нагадати ситуацію минулого скликання. В минулому скликанні було кілька там одіозних депутатів, про яких там постійно, знову ж таки, як ви кажете, для нас, для журналістів, це класно. От для них це було супер. Один там якісь резинові предмети там мер носив. Пан Цухана, ми пам'ятаємо такого. Ласти, наприклад. Mm-hmm. Ну, не будемо казати про всі резинові предмети, там тапочки, ласти, ще щось там. Один там по сцені бігав, ще хтось там не голосував, чи там постійно утримувався, чи ще щось. Але жоден з цих людей не попав в наступне скликання рівно тому, що виборці вони ж також не сліпі. Вони дивляться, чи депутат працює, чи захищає їх інтерес. І якщо мені там телефонують там з умовно якогось там далекого району від перемоги, та тобто я депутат на перемозі, а мені там телефонують там з умовно якогось там Червоного Каменя, Парусу чи Лівобережного і кажуть: навіщо в нас такий депутат? Ну тому що ви його вибрали, напевно. Та? Але якщо люди запитують, навіщо в нас такий депутат, це дуже добрий дзвіночок до того, що наступному скликанні швидше за все його не буде. А якщо там телефонують, кажуть: Боже, який у нас добрий депутат, він нам то-то-то зробив, можете його наступний раз призначити. Ми кажемо, ми не призначаємо депутатів, але якщо вам подобається, звичайно, ви можете сходити на вибори і знову ж таки зробити своє волевиявлення. Тобто дуже залежить від того, наскільки конструктивно налаштований депутат. Всі конструктивно налаштовані люди, вони все рівно знаходять якусь спільну мову і там дуже часто зі всіма людьми, які вважаються нашими опонентами, ми абсолютно нормально спілкуємось, там жартуємо і просто там в певній мірі там досягаємо спільного результату. Ви бачили сьогодні, наприклад, голосування там по бюджетним питанням, по соціально-економічним питанням. Практично всі, може, там один депутат якийсь утримався там чи проти натиснув, всі інші натиснули за. Тобто ми розуміємо, що є якийсь загальний вектор розвитку міста. І, в принципі, всі його підтримують. Олександр Саныч, таке питання. От минулого року, минулого року, десь у листопаді, ми з вами зустрічалися у цій студії. Якраз це був такий період, коли закінчувались місцеві вибори. І ми з вами обговорювали, торкались, точніше, питання, в тому числі адмінреформи. Тобто ми пам'ятаємо, що було з одного боку укрупнення районів, з іншого боку Дніпро перестав бути обласним центром, він став частиною району. І ми з вами от дискутували і так думали, і не змогли тоді дійти до такої кінцевої думки, як взагалі будуть перерозподілені повноваження між Дніпровською міською та Дніпровською районною радою. Хто буде головним, оскільки Дніпро – наша частина району. От зараз, на кінець 2021 року, якось це питання вирішилось? На жаль, та реформа, яка робилася щодо утворення певних районів, вона була мертворожденою, тому що вона така більш була спрямована на можливе перехоплення контролю влади, з боку влади. Тобто отримати більше влади для влади. Не знаю, навіщо так було робити, тому що, в принципі, в центральної влади і так вистачає і повноважень, і проблем, які потрібно вирішувати. Тобто за все одночасно взятися неможливо, більше того, є умовно місцеве самоврядування, є лідери місцевого самоврядування, є місцеві бюджети, є можливість ефективно витрачати кошти. Бо ми розуміємо, що тільки починається якесь ручне управління зверху, починається ситуація там часів Януковича чи там трохи давніших часів, коли люди їхали в Київ, і там міський голова чи там його заступник мав там з папочкою сидіти, щоб йому підписали фінансування на те, що потрібно зробити. В дійсності все набагато простіше. Люди сплачують свої податки, ви, я, всі. І ми хочемо бачити своє місто краще. І саме міська рада, яка витрачає частину тих податків, тобто не все, звичайно, а частину, тому що дуже велика частина йде на так звані захищені статті. Це зарплати лікарям, це зарплати вчителям, це зарплати там в дитячих садочках, це зарплати з комунальним нашим службовцям і комунальним працівникам комунальної сфери.
От, і так далі, і так далі. Але, звичайно, є якась частина тих коштів, яка може бути витрачена на розвиток міста або на підтримку міста в якомусь нормально справному технічному стані. І, звичайно, я завжди наголошую на тому, що в нас при таких бюджетах, які є, запит бюджетний від виконавчих органів завжди приблизно в 10 разів більше. Тобто нам потрібно потратити в 10 разів більше цього року, щоб воно було все там більш-менш добре. Тобто ми вибираємо всього-навсього одну там десяту частину і ремонтуємо чи там будуємо саме необхідне. Ну, до речі, якщо ми вже торкнулись бюджетної теми, от рік, що минає, у нас бюджет був близько 12 мільярдів, це менше, ніж було роком раніше. На наступний рік у нас більше бюджет, більше близько на, як на 5 мільярдів, близько 17 мільярдів. 13-17, так, 4. Ну, 4, добре. Ну, загалом, от цей порядок цифр, такі бюджети для міста-мільйонника, це як? Це добре, це погано, цього достатньо, цього недостатньо? Дивіться, можна з чимось порівнювати. Якщо порівнювати це з реальними потребами, це дуже-дуже мало. Якщо потрібно порівнювати це з минулим роком, звичайно, набагато краще. Але, знову ж таки, росте мінімальна заробітна плата. І якщо там якась велика частина, більша частина в тих 13 мільярдах, це були захищені статті, тобто соціальні виплати, заробітна платня, знову ж таки, з ростом бюджету ці статті знову таки підвищились. Тобто не можна казати, що в нас тепер на 4 мільярди більше, ми зможемо на 4 мільярди більше зробити всього цікавого. Ні, насправді ні. Тому що це підвищення, знову ж таки, ми зараз стикнулися з енергоносіями, я думаю, багато хто з цим стикнувся, з ростом вартості на енергоносії. Тобто для населення вартість енергоносіїв, згідно з меморандумом, лишилась та сама. Але, наприклад, будь-яка перукарня буде платити більше. А тепер подивимось на місто, яке має приблизно 160 шкіл, має приблизно 160 садочків, має всі комунальні установи, має приміщення, де знаходяться виконавчі органи, в тому числі, там, наприклад, ті, які спілкуються з громадянами, це центри надання адміністративних послуг, це всі наші там фронт-офіси, всі бек-офіси, які займаються обслуговуванням міста, там, доріг, труб, каналізації, водопостачання і так далі, так, місць світло, там, загальні служби, які обслуговують там мости, які обслуговують набережну. Ну, тобто мільйон тих служб, і ріст енергоносіїв може бути, наприклад, навіть більшим, ніж оці добавлені 4 мільярди. Тобто потрібно зрозуміти, скільки взагалі ми будемо витрачати, і ми дивимося, що ті прогнози, які є, вони там досить невтішні. Олександр Олександрович, на жаль, у нас одна хвилина лишається. Я буквально два питання в режимі бліц прошу. Так. У нас адміністрації районів приєднані до міської ради. От пройшов рік, коли вони фактично працювали в системі міської ради. Це було ефективне чи неефективне рішення? Мені здається, це дуже ефективно, оскільки районні ради, вони не потрібні, бо міська рада вирішує всі питання, а от як виконавчий орган, адміністрація, вона добре працює. І нарешті, щоб завершити новорічною такою темою, як будуть працювати чиновники, працівники, комунальники міської ради от саме на новорічні, на різдвяні свята? Ну, комунальні служби будуть працювати навіть не в штатному, а в режимі підвищеної готовності, а чиновники, депутати, вони звичайні люди. Я думаю, хтось буде відпочивати, хтось буде на бойовому чергуванні, тому що так склалося, так потрібно. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.